Вуличне освітлення вночі таке необхідне, але, як запевняють науковці, небезпечне. Надмірне використання штучних джерел світла заломлюють, відбивають і розсіюють світло, що випромінюється. А от розсіяне світло забруднює нічний небосхил. Саме цю тему обговорили під час стартової конференції «Карпатський зоряний шлях в Ужну». Тема така цікава, здається, що вона тільки для туристики, для приваблення туристів в Закарпатський регіон або міжкордонний регіон. Але тут є глибока проблема засвітки зоряного неба. Науковці займаються цією проблемою в контексті проведення астрономічних спостережень. Виявляється, що відсвітка, як ми її називаємо, засвітка зоряного неба, вона є шкідлива для проведення астрономічних спостережень. Засідали науковці у рамках проєкту, що спрямований на проведення астрономічних досліджень, популяризацію астрономії як науки. Дискутували науковці із вишів України, а також сусідньої Угорщини та Словаччини. Тема світлового забруднення є не менш важливою, ніж забруднення річок та повітря. Адже від цього порушуються біоритми як у природі, так у тварин і людей. Наш проект спрямований на українсько-словацьку співпрацю. Ми будемо моніторити, аналізувати рівень світлового забруднення і шукати шляхи його зниження. Як виявляється, ефект світлового забруднення може викликати аномалії у флорі, фауні, негативно впливати на розвиток нічних видів комах та рослин. До того ж, світлове забруднення може впливати на астрономічні дослідження. У нас засвітка, штучна засвітка зоряного неба не дає нам побачити усю красу зоряного неба. І щоб побачити усю красу, нам треба бути на території, де штучна засвітка є мінімальна. У нас такою територією є територія Ужанського національного парку. Є світова система, база, в яку входять такі парки темного неба. Будуть проводити вимірювання яскравості нічного неба, створювати базу, робити рекомендації громадам, яке повинно бути штучне засвітлення, якого типу повинні бути ліхтарі, щоб не робити засвітку нічного неба. Серед завдань проєкту – показати, що зникнення природного нічного неба має негативні наслідки для екосистеми і дикої природи. Науковці планують напрацювати алгоритм дій виходу із ситуації. Для початку ж наголосили, що освітлення має бути включеним лише за потреби, а освітлювати варто лише ту ділянку, яка цього потребує.